Ось фісташки в мене так просто собі стоять. Ми так часу-часу зробимо. Так, ходила я на базарчик. Купила я рибки червоної. Буду зараз перекидати в цей контейнер. Хотіла сказати, що, блін, він такий прикольний. Я його так люблю. Він такий глибокий. Кришка така. Ну, вона, по-перше, резинова. І коли ти закриваєш, навіть якщо там всередині трошечки щось ріденьке є, воно не так, так якби виливається, розхляпується. Блін, він дуже мені цивован подобається і дуже комфортний. От, ей, куди? Так, це буде для рибки. Джава перекинула. От, щоб вже було, щоб не стояв в кульку. Просто добавлю сюди. Цього разу я буду додавати тільки чайну ложку солі. Цукру я не буду. Можна ще трошечки лимончика, але я його не маю. Я от, бачите, забула з цього разу. Так, що в мене в цьому кульочку? Що я сьогодні накупила? Купила я італійські ось такі трави. У нас на нижньому. Мені того кульочка вистачає на 3 рази, щоб зробити салат. Отак ми потроху дзьобуємо. Бачу, що вроді би на дні він свіжесенький, сухесенький, і має він постояти. Добре, тепер показую я вам джугубеллу. О, малиночка, сонечка. Я дуже люблю. І моя кнопка також її любить. Так що ми собі деколи так дозволяємо з'їсти собі такий йогурт. Так, взяли ми на пробу такий сир. Сказали, що він буде більш вершковий, такий нейтрального смаку. От. Дуже мені подобається, що вже йде воно пластинками, що не треба його нарізати, бавитися. От. Ну, коротше, я думаю, на 2-3 дня також нам вистачить. Добре. Далі, що в мене ось тут? Так, показую я вам також насіння. Я якраз... Ей, він відкритий! Що таке зявочка така відкрита? Дивись, пачка відкрита. Ай-яй-яй. От, якраз буду давати до салату. Можна до того салату давати огірочок, сир, цей, якого, авокадо. Все, що вам завгодно. Тож зайшла була ще в м'ясний. Купила я 2 філешечки. Буде сьогодні 2 філешечки в нас на вечерю. А завтра буде червона рибка до сніданку. Також я купила одну щітку Яринці, бо в мене ще нормально, а в неї вже трошечки стерлася, грубо так сказати. От, так, тут така одна штучка цікавенька. О. Так. Взяла я для своїх орхідей. Час від часу на них попадається такий мучністий червець. Я не знаю, як це по-українськи називається. Дуже, так якби, допомагає оцей квітофор. Доктор Фолі, вроді би. Чи може воно не йде від доктор Фолі? Ну, коротше, от якраз він є. Отут намальований. От. То минулого року він в мене був. То я його вивела отою штукою. 2-4 рази я оце пштикала. Інтервалом, вроді би, 2 тижні якось. І, ну, Богу дякувати. Поки ще нічого. Вроді, поки все добре. От, ставимо подальше. Від цей продуктів. Також купила я насіннячко. Треба мамі дати. Купила таку петрушечку. Купила я кріпчик. Не знаю, які вони будуть по якості.
Якщо мама захоче, то вона висадить до 27-го року. То ось таку цибульку. Хотіла я спробувати ще таку цибульку. Так само цей гарбузик. Не знаю, я сумніваюся, що мама буде це садити. Так само взяла огірочок. І все. Ще одна штука є, але я вам не покажу. От. Коротше, такі-то в мене покупочки. Мені дуже подобається оце насіння. Тут є і гарбуз, і льон, і цей, як його? Зараз вам насіння, льону, кунжут, білий, чорний, чиа, соняшник, цей соняшник і гарбуза. Коротше, дуже прикольно. Якщо хтось буває на Нижньому Шоварі, можете заскочити і собі взяти і купити. Дуже мені подобається. До салату ще я даю гірчичку таку в зернах. От, і даю я не звичайну олію, а даю я авокадо олію. І дуже смачно виходить. Це наразі всім па-па. Я от почала складати. І, блін, моя дитина пішла на англійську, а мені так хочеться оце злопати. І я не знаю, який їй захочеться, чи сонячний, чи малинний. Треба чекати, поки вона зможе мені відписати. Так мені у того от Джугобелла захотілося. Вона така смачна. Ну, ладно, треба відволіктися тоді. Давайте тоді з вами зробимо рибку. Так, я тут маю сіль, звичайно, морська, змішана з кам'яною. От. Коротше, я даю отак трішечки. Я даю, стараюся пів. Ну, ви бачили оце. Солі. Зараз візьму я ложечку, щоб туди пальчиками не лазити. Але я, напевно, так не вимішаю. Ну, спробую. Куди ти сунешся? Такі прикольні шматочки мені попалися. Якраз. От. Коротше, зараз я постараюсь перемішати добре. Ще заодно хотіла показати, дивіться, який великий шмат. І так само ось тут. Мені дуже зручно отакими шматочками, щоб воно мені було. От, і я нарізаю на канапочку. Це якраз нам буде, напевно, на 3 дні. Смішно, правда? 300 грам рибки на 3 дні. Ну, ми взагалі тут тільки на сніданок. Ну, може, якщо там часом, то можна і на вечерю трошечки з'їсти. На колацію. Хто знає, що таке слово колація, пишіть в коментарях.